Почнемо з того, чому ми взялися за цю справу. Ми були глибоко шоковані самим фактом загибелі людини, яка не скоїла правопорушення апріорі під час затримання іншої людини за нібито адміністративне правопорушення. Ми одразу запідозрили, що Міністерство внутрішніх справ і керівництво Нацполіції щось дуже сильно приховують і говорять не зовсім правду, оскільки одномоментно в інтернеті з'явилась величезна купа проплачених ботівських акаунтів. Це не важко перевірити, просто можна заходити весь час на акаунти, які пишуть такий жах, що всіх поручників ПДР потрібно розстрілювати. Добре, що розстріляли, ну це просто жахливі речі, навіть не хочеться повторяти. І такі речі, вони робляться виключно за гроші. Всі знають, як там ольгінські боти, путінських ботів і так далі. Це все відома штука, і тому ми зацікавились цією ситуацією, одразу поїхали шукати родичів, оскільки на той момент вже була інформація, що вони чи то з Боярки, чи то з Вишневого, і взагалі ні до якого там мажорства не мають відношення. Знайшли родичів, ми приблизно в обід 7 лютого прибули до під'їзду, ми були просто шоковані. Вони проживають на 8-му поверсі, і з 1-го поверха з вулиці до 8-го поверху все парадне було забито дітлахами. Хлопці, дівчата 16-18 років, які і приблизно навіть не схожі на якихось там мажорів, наркоманів, чи друзів мажорів, чи наркоманів.